На ремонт аварійних будинків цього року з міського бюджету таки виділили 5 мільйонів гривень. Ще 100 тисяч на тимчасове відселення мешканців помешкань, де проводитимуть капітальне відновлення. Як повідомили сьогодні журналістам «Правди наживо», у міському відділі капітального ремонту житлового фонду за міські кошти вже відремонтували 3 будинки. На вулиці Осьмомисла 2, Веселій 4 та Сінній 11. За результатами експертизи, безнадійними для ремонту залишаються споруди на Пропелерній, Яна Купали та Пасічні. Їх доведеться знести. Зрештою, мешканців будівель, які перебувають у комунальній власності та потребують капітального відновлення, вже провели перемовини. Втім, коли розпочнуть роботи, у мерії сказати не беруться. Нагадаємо, учора наші журналісти розповідали про родину парубчаків, які з грудним немовлям змушені мешкати на вулиці Олесницького, 9. І це при тому, що їхній будинок визнано аварійним ще у далеких 90-х. Проте з того часу ані ремонту чи коштів на переселення від мерії вони не дочекалися. На жаль, цього будинку на черзі у ремонт немає. До слова, таких родин у Львові майже 200. Потрібно їм надати 94 квартири. Щоб забезпечити їх тим житлом, нам в бюджеті має бути передбачено 54 мільйони з лишнім по держбудівській ціні 10 300. Зрозуміло, що у місті у Львові на сьогоднішній день за 10 300 ми не купимо квадратного метра.